Информбюро. Із оперативної сводки за 18 октября. Скільки тобі років? 15. Да у нас блокада. 2 місяці відходу. Ще й досі не одійшов. Очки шкляні ще. Та ні, по-чесному виписав. І тільки ливарником хочеш бути. Тільки. Батько в мене ливарником працював. На Кіровському. А де зараз батько? На фронті, де ж ще? А мати? Мати? На Піскарьовці. Де? На Піскарьовському кладовищі. Берете підручник? Набереться сил, візьму. Карпатський хребет. Я владів перевалами Берецьким, Вишковським, Яблановським. Село моє звільнили. Дітки мої, там і чоловік! Чехословакії від 20 до 50 кілометрів на фронті протяженням 275 кілометрів. В ході наступлення війська фронту овладіли городами Чехословакії. Мамо, спи, маленький, спи, зайчик. А тетя Слава не спить. Тетя Слава листи діткам пише. А де її діти? Там, де фронт зараз. А татку скоро привезе мені справжні автомати? Скоро. Спи, маленький, спи. Спи, сиротиночко. Ой. Донеси, мої листенькі. Донеси. Тебе просять зараз у відділ кадрів зайти, чуєш? Та ви проходьте, сідай. Наші пошуки увінчалися успіхом. На ваш запрос відповідаємо. Петрин Ілля Михайлович, 1887 року народження. Його дочка Петрин Мирослава Ілівна, 1927 року народження. Син Петрин Юрій Ілліч, 1929 року народження, проживають в селі Семичоли Вигодського району Станіславської області. Громадянин Петрин Ілля Михайлович працює лісорубом в ліспромгоспі. Та ви не хвилюйтесь. Радіти треба, а не плакати. Спасибі. Воно то так, але чому вони мовчать? Чому не відповідають? Ну, це вже нам невідомо. Війна, самі бачите. Пошта польова, дороги фронтові. Може, сніги запали глибокі, а до нас добратися тяжко. Може і так. Головне, що всі живі. Дякую вам. Оповлення прибуло! Перша ластівка з фронту! І до нас ливарний, в нашу ланку! Так точно. В гвардії старший сержант Буянцев. Демобілізований по контузії, годний для трудової діяльності в тилу. Пройшов повний капремонт в госпіталі на Україні і рихтовку в санаторії. Ти дивись, там вже й санаторії є. А на Україні мирне життя вже на повний хід іде. І ви скоро нарешті відпочинете. Обов'язково, ось наряд на мою овочку. У найближчі вихідні всі зміни лапкому рядкому горе. Дивися зготовляти. Подумайте, які вихідні у війну. Значить, перезмінку після нічної, а? Так це у нас буде 9. 9? От 9 травня. Йо, дівчата! І ми до Європи добралися! Гвардії старший сержанте! Уніповість нас на межі материків! Місто, чи у нас на перевалі? Гори скрізь гори! І у нас інші! Знімаю! Не дихайте! Ще раз! Капітуляція! Тільки що Левітан сповістив! Капітуляція! Перемога! Перемога! Перемога!
отримала славу. Перемогли. О, глибоко ховаєш, добре. Звичка ти до серця ближче. А рідні не одізвались? Село наче вимерло, в неї сусіди не відповідають. 2600 з прогресивкою. Тебе запрошують на бюро райком. Куди? На бюро райком. Люба, тата землі не мали, кругом ліс і гори. Букори справляли, плоти, значить, на Закарпаття. Там і загинули. Де, не знаю, малою була. У нашому селі стояв фронт. Брусилівський прорив, може, чули. Отак росіяни, а через вулицю шваби, австріяки. Газами труїли одне одних, а більше від тифу гинули. І пошість на село перекинулася. З родини одна я уціліла. У пана лісничого пасла худобу, весь час у лісі, може, ти їм і врятувалася. Ну, до школи ходила. Ксен, значить, трохи рахунку, трохи письма. Заміж вийшла, літ 20 мала. Дітки народилися, Мирося і Юрасик. Одної зими чоловік привів з лісу пана товариша, члена КПЗУ. Він від жандармів ховався. Ну, коли зійшов сніг, я й перевела його через границю на Чехи. Вернулася, мене вже жандарми чекали. Коли звільнили Західну Україну, я дісталася з тюрми додому, взяли мене на роботу виконавцем в сільраду. Депутатом народних зборів обрали люди, голосували у Львові за воз'єднання західних областей з радянською Україною. А в ту страшну неділю, коли почалася війна, нас кликали всіх в район, активісти організували загони самооборони. Кинули на Волинь копати рови, і німецькі літаки нас обстріляли. Мене поранило, потрапила в госпіталь, а госпіталь аж сюди докотився. Ну, виписали, направили на завод. Працювала, як і всі, прийняли в партію. Жила і жию надію на повернення. Ти до цього часу повертаєшся. Які будуть пропозиції, товариші? Товариші члени бюро, я 4 роки дітей не виділа. І не знаю, що з ними. Направте мене додому. У західних областях України є гостра потреба місцевих партійних кадрах. Думаю, не буде розходжень з наказом Державного комітету оборони про реевакуацію. Хто за цю пропозицію, товариші? Додому їду. Ой. Ох, якби мене в Мінськ пустили. Хоч і каміння одне лишилося, все ж рідне. Пустять. Тримай. Ти чого, Альошенька? Ха. Разом поїдемо. Ой, дитина моя дорогесенька. Я ж тебе не покину. Не двоє, там і троє, а? Не заважатиму? Будь ласка. Яка це станція? З Долбунів. Довго будемо стояти, не знаєте? Ніхто нічого не знає. Ви не знаєте, як добратися до обкому?
Я не міліціян, перепрошую, Тетяно, а фірман. Аби хто все переповідав, лишив би себе з копійки. Нічого не пізнаю, була тут перед війною, і то разів за два. А чи пані має які гроші? Та маю. То прошу до фірі. Сідай на. Дарма хлоп'я мокне. То вам добкому. Везіть додому. Де там? Ну, хоч би до вигоди. Де? До вигоди. Ти, пані, як пильне мене бере, чи правду не знаєш, що це тут діє, перепрошую, чем. А що тут це діє? Як то що? Я не вільний, пані, за місто виїхати. Бо то на кожному кроці пастерунок, перепрошую, чемно. Бо як і лапують одразу. Коня спакують, як і не було. А, чи пані має який мощний документ? Та маю. Ну то я якось вивезу пані на велику сушу, а там наймайте собі яке авто, перепрошую, чемно. Везіть. Платіть гроші і ходіть собі з Богом. Скільки? Та так, 3200. Що? То ж немалий шлях, прошу, пані, та й ризик чогось вартий. Я не маю ніц до того, де пані їде, хто вона, що везе. Але контрольний пункт отутка за горбком, коли не сплатите, перепрошую, чемно. Діва присвятає, Богородиця причиста. Скільки жию, такого не видів. Чи то вільна людина заробити такі гроші? То кримінал. Я вас не видів, і в мене ніц. Борше! Борше! М'я! Ваші документи. Цивільних попрошу з речами зійти з машини. Чого сторонніх возите? Пожалів. Бачу, жінка з пацаном на дорозі. Видно здалеку. І ніхто не зупиняється. Ясно. Товариш лейтенант, погляньте. Що це? Мій заробіток. За війну. За всю війну. А де? Карти. Так, комендатуру обох. Що це за гроші? Це мої гроші. Ви будете говорити правду? Ну, якої вам правди ще треба? Мої гроші, мої. Досить вигадувати. Ви більшовик? Більшовик, а що? Прошу вас, відверніться. Ну, прошу вас. Ось. Всі мої заробітки і внески за війну. Дозвольте. Ні, пред'явлю тільки в обкомі партії. Добрий день, Войко Якове. Царю небесний, заступи і помилуй. Свят. Славка Петре. Пізнали сте мене, Войко. А я? Але ж ти мертва. Ількотя поховав ще того літа, як війна зчинилася. Аж під Дубно їхав, фірою по тебе забито. А на цвинтарі, на самісіньким веку тебе й поховано. Це тому ж кого іншого, а ви сплутали. Та чого б то я мав сплутати? Та я ж на похороні був. А що твої діти наплакалися?
пан біг є Деневіля. А де тепер мої діти? Вуйку. Ну, а де б то я мав знати? Я ще здавна пустився звідти на долину. Двірникую тут у пана коменданта. Маю за то кавалок хліба, бо ти видиш, подай і старий, а ніхто задарма їсти не дасть. Так, так. Ну, бувайте здорові. Ходи, здорово, ходи. Я ж казав, до обкому треба було їхати. Так. Сюди. Будь ласка. Добрий день. Здравствуйте. Слухаю вас. Я обов'язково повинна дістатися додому. А товариш Оставчук? Заперечує. Вон на вас ще кров не висохла. Ну, як не додому, то хоч в рідний район направте. От розчистимо ваші місця від бандюг, тоді й поїдете. А поки що тут попрацюєте. Я про родину нічого не знаю. Скільки комуністів в Семичолах? Один залишився. Тепер направляється туди ще товариш Калашник. Ну що ж, поповнюйте партійну організацію рідного села. Хто б думав та гадав, що саме тут зустрінемось. Добрий день. Майбутній ваш односельчанин, Калашник Мокій та ще й Павлович. Мокія Павловича до нас призначено директором школи, а ще до нас їдуть донецькі шахтарі ліс заготовляти. Ціла автоколона, і нас беруть. Так, так, я вже домовився за всіх. Це добре, дуже добре. Альошенько. Синочку, місця собі не знаходжу. В цій країні мир. Думала, і в нас життя нове починається. А тут таке нещастя. Ви не хочете мене брати з собою? Не говори так. Чому не говорити? Я вам чужий, і ви не хочете за мене відповідати. Не пускайте його. Дозвольте, я вас трошечки вкрию. Дякую. Будь ласка. Партійні організації району разом зі мною, першим секретарем. 53 комуністи. Тепер разом з вами буде 55. Районні партійні конференції проводимо як загальні партійні збори. Сходимо звідусіль. Дощі, тумани, ніяк не можу звикнути до ваших країв. Я сам родом з Черкащини, у нас там... О, а я з Вінниччини. Майже земляки. Виходить. Дозвольте. Заходьте, будь ласка. Прошу. Пізнаєте? Ілько, йой, такий же як був, лише й висох дуже. А де ви взяли? На паспорт фотографувався. Живий, здоровий, працює непогано. Йо. А цього часом не знаєте? Ні, а хто це? Бандерівець, так званий Гроза. Думаю, що родина права ще й досі нічого не знає. То його робота. Ваші листи перехоплювали. Але ж навіщо? Тому що ви більшовичка, партії рядова. І родом звідси. А що б ви хотіли робити? Де працювати? Не знаю. Може, є яка вакансія? Чого-чого? А вакансії саме в вашому селі вистачає. Дайте мені роботу в лісі. Я виросла в цих недеях. Справлюся. Справитись, звичайно. Але саме там окуплився так званий курінь УПА. Курінь? Так. Ти бач. І скільки ж їх у тому куріні? Не знаю, не лічив. У них своя арифметика. Але це банда. Розбита, напівозброєна, але банда, і треба бути обережним. Тепер головне. Хто очолить партійну організацію в вашому селі? Крім вас, там ще один комуніст, дільничий міліціонер. Але він молодий комуніст. Товариш Калашник,
Тільки не прибув, людей не знає. Ярослава Левківна, комуніст зі стажем, своя в селі. Та ще й родичі у вас там є. Значить, я? Хіба я сказав, що ви, ми ж радимося. Але ж виходить, що так. Виходить, що так. Ось постанова Раднаркому УРСР і ЦК КПБУ. Від 7 травня 45-го року про відновлення західних областей України і рішення районного комітету партії. В ньому намічені конкретні заходи, ними і керуйтеся в роботі. І активніше роз'яснюйте звернення партії та уряду про амністію. Це колосальної сили гуманний документ. А якщо стріляти почне, то що робити? Відстрілюватись. Тільки відстрілюватись. До речі, не забудьте держати зброю для самооборони. Я не годна стріляти, найбог милує. Наймилує, звичайно, але береженого і Бог береже, як то кажуть. Ви все жартуєте. То другий раз, як не пожартуєш, так... Приймайте лісопункт, Ярослава Левківна. Ти що, начальнику? Так. Державі потрібен ліс. Ну, якщо інакше можна, нехай буде так. І сьогодні ж можна їхати? Можна і сьогодні. Та хто все-таки очолить, на вашу думку, партійну організацію? Ну, це як збори, як громада. Статут ви знаєте добре. Але ми будемо рекомендувати вас. Жию, як бачу. Добрий день. Де лісничий, питаю? В метрях відрій. Будинку клячить. Або злодія пантрує. Послухайте, така батько, його робота. Ви не знаєте, Ілько Петрин тутка працює? Я сам того боку. Закарпаття. Не відаю всіх наймення. Питайте Сибальдмайстра. То його орудка. А я маю позір тутка. Аби ж порядок був. То я поїхав. Буду надвечір. Добре. Пішли, товариші. Бувайте здорові, дами. На здоров'я. Ходіть здорові. До побачення. Красно дякую, що не згордували. Слава Ісу, Адаме. Навіки слава Богу святому. Хто то був? Аби я знав. А що питали? Нич. А ти що казав? І я нич. Гріх брехати, Адаме. Модзобну чоло, чи згадаєш? Йобач, Маркачу, а ти за тобою чіпить костома. Йой, не лякай хлопа смертю, Адаме. Ну чого то життя варте, ніц? Ось видиш комаха. Вже нема. То хто вони? Кого скажеш? Добрі люди, відень, не такі, як ви. А які ж то ми? Кальвіни ви, душогуби. Хто тобі таке надзімкотів, трабе? Ніхто нич і так видати. Зле говориш, Адаме, дуже зле. Собі на шкоду. Не матиму жодної шкоди. Моєго не до Бога не дов'юж. І видить пан Біг, що скоро все таки кінчиться. Бо що то ви варті проти такої держави? Хробаки? Ну що ж, коли старому так забаглося, клади край, Юзя. Господи, все благий, все милостивий. Прости ще один гріх рабові твоєму, грицеві ту жиляку. Не задарма занапастив старого, а во славу святому чину. Що, а дід і не хрипнув. Оливкою папір маєш? Може, спершу твар мию від крови. Потім і твар змиєш. І сокиру в ріку фурнеш. Але перед тим топорище обітриш, аби пальців не було знати. Пиши. Так буде кожному совітському прислужнику. Наша влада страшна. Слава Україні, гроза. Та чому ж гроза? Пиши, як мовлю. Та хоч і припни старому до грудей. Бо конче нині маємо довідатись, що то за набрід топче нашу землю. Бо маю чуття, як той пес. А ти як Славка воскресла, га?
вінчають. Ведлеке свято. Оце школа. Мой-мой. Стоїть, так і була. Я ще малою до неї ходила. У мене все долоньки були червоні. Хто з Женікою бив? Тут базуються істрибки. Дивно, що нікого немає. Добрий день, товариші, перепрошую. Здравствуйте, добрий товаришу доті. Де загін? Подався з дідохою на Якогору. Там фронт один виказали. Ще хтось дався? Ні. Вірна людина показала. Коли повернеться загін? Мабуть, позавтра, найблизький світ. А тут хто лишив? Я та ще два хлопи, аж ген на дзвіниці. Нас і в трьох тут достав. Звітам нагляд файний, обзервація навкруги. Я би йшов одразу дзвони. Белем, белем. І військо вже чує. Прошу до сирнати. Белем, а військо де? А в касарні, файна касарня, ґрунтовна. Все за цісаря муровна, з війницями, за рештами півниці. А далеко це? Ні, біля старої границі, кілометрів 10. Гуля, це ви це тебе хочу знати? Я Гарвацю пізнав. Я й дивлюся на вас і вірений йому, бігме. Аж мороз по спині сип. Але ж вас поховали, тільки новина почалась. Воно вже хрест похилився над вашим гробом. Але ж ти новина буде в селі. Були вже вдома? Оце ж іду. Самі не ходіть, боронь Боже. А то чому? Люди нас самі не ходять. А дід і дитисок на вулиці нема. Мовчи. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Доброго здоров'я. Добрий день, товаришу. Добрий день, товаришу майстра. Як робота? Дасте план цього місяця? Та не знаю, що й сказати. Робота ниньки страшна по тотих лісах. Не відаєш, за якої смереки тобі сокиру в тім'я вгоратають. Ниньки жиєш, а завтра гнієш. Намоцувалися, а спина гуде. Це знову йдемо поїзди накладати. Но... Добрий день, пане Тужиляк. Добрий день. Славка. Жива. Жива. А хотів би смертвою видіти? А гій на тебе. Слава Богу всемилостивому, що воскресив матір дітям та жону чоловіка. Йой, не клади Христа на кривду. Дилько. Як де? Десь на Бутині. Махає собі сокиров. І днює, і ночує в лісі. І Юра біля тата цапіною орудує. А Мирося ще з весни на полонині. Адама зарубана. А є? Коли це сталося? Певно, по обіді. Кров все свіжа. От вам і белем-белем. Прошу засвідчити, хто не боїться. Знати б, чия це рука зробила. А гроза? Ну? Чи не вийде, що написано? Що то за лихо той гроза? Здріти біо навіч. Адам уже здрів його. А де? Все. Доста. Ходіть до роботи. Ніч насувається, а поїзд не накладає. А що його там накладати? Одна минута і вже. Гайда, колеги, гайда! Де маєте ночувати? Де заночуємо? Я би не радив іти в село. Цієї ночі має сокира за кимось ходити. А йому, драко, на що таке врочиш? Тримай, тримай. Це один знає, бо здогадується. Як і знає, то мовчатиме. Та й ниньки вночі буде файна робота. То все від Бога, Юзю. Все від Бога. Он, мою хату видно. Так, так. До вашого селя. Але заночуємо тут. Хлопи в одному оборозі, а ви в другому. Чи ти маєш серце, чоловіче добрий? Після такої війни за тисячу кілометрів вернутися додому і не піти до хати рідної. Та я й земля горить, та й гори розверзаються, я піду. Та не якіть так. Пішли, Альошу. Дитину лишить. Хто ж не викаже, не схоче викаже. Та лапнуть раз і викаже. Переночуємо, розвидниться і одразу до вас. Так, товариші? Так, так. Краще перебути тут, ніж не бути зовсім. А ви що скажете? Місце там непевне. Повернеться загін і підете з охороною. Ну, добре. Добраніч. Добраніч. На добраніч.
Прошу. Ох, іден. Але ніч буде спокійніше. Чому? Тут стара границя проходила, лінія Арпада. Усі обминають ці місця. Тут набої, гранат, все поїжджає. А хто ж тут сіно поклав? Сигидин лісник, він тут кожен корч знає. Та не лише корч. Хлопака синиці враз колесало. Піду гляну, як вийне. Вуйно, як ви там? Вуйно, ви є? Вуйно, ви є чи не є? Мамо, не вітайте. Чи гадаєте, що я мертва? Жива я, дітки. Жива. Гімаро. Щезни. Щезни, кажу, бастрелю. А не йди на перен тріс. Не стріляй. Це мамка. Ви справді мамка? Так, донечко. Гарячий. Тату, я ж вам казала, що ви яку сінну мертвячку привезли, бо маму годі було впізнати. Гей на тебе! Наші мама не бішиться! Схаменися, синочку. На тобі сорочка мною вишивана. Чого ти мовчиш, Ільку? Ніби води в писок набрав. А що я маю казати? Може, ти й жива? Але для родини мертва. Єси. Що? Скажіть, це Рядка? Так, синку. Більшовичка я. Нема нашої мами. Мерли наші мама. Наші мама не біщиться. Генди пан біг, генди поріг. Ходіть, бо мій зроблю. Гай-гай, Славцю, світ людям геть запався. Де коли хто видів, аби срідне дитя отак з рідну маму говорило. Перепрошаю тебе за нього. Я маю присягати невірність зверхникам проводу. Чулись ми, що ти вернулася, але ми думали, що живою додому прийдеш. А шлях би її трафив, вона стрибків за собою привела. Треба бігти, попереджіть оплугу. А ну, бистро висувайте з хати та гайда до корчів. Я ніде не йду. Думаєш, міліціянт тебе твій спасе? А ну, ходи. Маму, не піду за ними. Вони людей вбивають. Ти, доню, ходи, позаберуть на арешту. Славцю, любко моя, мусю тулитися коло людей. А в них нема Бога. Вона й кара Божа падай на мене.
Лишайтесь на дворі! Вуйно, хто тут був? Там щось горить у селі. Люди добрі! Чого ви стоїте? Гаси наші горять! Най горять. І вже гаси. Не дивися, де дитя моє. Все передбачили негідники. Навіть дірявого решета не лишили. Хоч мене мали, хоч ротом бивсей. Де загін? Де є стрибки, я вас питаю? На якому горі? Лискуче. Загін замалили у гори, а приходили по ваші душі. Районний комітет партії рекомендує обрати секретарем партосередку Ярославу Левкіну. Хто хоче висловитись? Ваше слово? Перепрошую, товариші, але про що говорити? Люди їм ще до війни довіряли і тепер повірять. Саме такого секретаря нам і треба. Що у вас? За таких обставин парторг повинен знати в селі кожну людину особисто. І Ярославу Левкіну тут ніхто не замінить. Знайомство наше з нею було коротким. Від обкому партії дорога сюди. Я гадаю, що це достойна кандидатура. Прошу мене не обирати. Я не сказала правди. В хаті була моя родина. Як ви могли їх видіти, вуйно? В хаті було темно. В хаті тилося, Гарвасю. Та спам'ятайтеся, вуйно! Твій чоловік і діти в банді. Бодай я нагло слиз, вуйно. Але за вашою родиною я жодного криміналу ніде не запримітив. Бігме! Не грішуй, забожився. А ще й щось стало, а так може бути. То все з'ясуємо, як є. Бо то знаєте, всі ми живі люди. А наші гори нині розлись навпіл. Оно, Штефан Фотів, діти й мати в хаті, а тата прямо у лісі. А не піде вб'ють. І всю фамілію вирішуть. А я нічого не можу зарадити. Бо я лише єдин міліціант на всеньку дільницю. Єдин! Так-так. Ще треба розібратися, чи все воно так. Як вам здалося, Ярославу Левківну? Я сказала істину правду. Нам в усякому разі про це нічого не відомо. Це одне. А друге, вашу відмову можна розцінювати як страх перед відповідальністю. Страшніше, як є, вже не буде. Важку ношу ми покладаємо на ваші плечі. Але якщо не ви, то хто? Кого пропонуєте? Своєю відмовою ви ставите під удар парторганізацію села і саме в такий скрутний час. Якщо Ярослава Левківна і правду сказала про свою сім'ю, то її мужнє визнання, отут перед нами, говорить геть за все. Вірно. Переходимо до виборів. Голосування у нас, як належить, за статутом таємне. Знайдіть що-небудь замість скриньки. Кабіни у нас теж немає, тому прошу виходити до сіней.
Бюлетенів видано 3. Після таємного голосування так само 3. Ці дійсні і вірні. Ви обрані одноголосно. Вітаю вас, Ярослава Левківна. Прошу вести збори. Дякую. Не знаю як. Ніколи не доводилося. Що ж я? Допоможу для початку. Питання перше. Як вам уже відомо, бандерівці стягнули сюди своїх недобитків, у гори. Ідуть по наших селах, поповнюють свої банди. Звірячим терором, під загрозою знищення цілих сімей, проводять так звану мобілізацію. А як поставили на самооборону, всі бачили цієї ночі. Розвели тут партизанщину, товаришу Доцю, замість того, щоб роз'яснювати постанову партії та уряду. А термін явки з повинною вже закінчується. Що ж ми бандою читати голос? Вони ж всі не письменні, темні і залякані. Стій! Всі живі? Дозорців замордовано. Обох? Обох. Здуміть кисаночки та перехрестіться. У нас 3 забито, 5 поранено. Аби б не знав тоді всіх своєї долоні, а чи топтали б ми споріж перед вами, ледве і знирнули. Мой, Славко, дай тобі, Боже, добре здоров'я. Добрий день, Аус. А я дивлюся на ті приємні бітоти, а спитатися встидаю. Венеде, іди на сюди, та борше, борше! Але ж таке, як і була, бо її не змінилася. Ладно, і краще. Добрий день. А ну скажи, Венеде, хто до нас вернувся? То Славко ж лихто сіний. То це я тобі не казав, то куди, як її ховали, а? А, таке задувати. Та воно то так. А пам'ятаєш, Славко, як ми колись із тобою та з твоїм Ільком та Августом носили на шваби оленячі роги, а? Такими плаями через усі чехи сидерли, що й коза не проскочить, пам'ятаєш? Пам'ятаю, Венеде, все пам'ятаю. Дякую, доді, що вернулася. Та, вернулася. Була б не верталася. А що тобі зле? Ну, не знаю, де нині. Діти мої ходять по яких стежках, і чоловік. Мой, Славко, усе тінь минуща. Єден, світ стоїть од віку і до віку. Агов! Хлоп'єта! Хто ще при силі, най тут ся залишає. А ми із старими понесемо журицю темну, мамам та дружинонькам. Гайда, Сімборіку. Гайда, гайда! До зустрічі, товариші. Одразу ж будуйте школу. Ясно. Людей і техніку ми вам вишлемо. Ліпше б військо прислали. Ви краще зміцнюєте радянську владу, товаришу Доцю. У війська є своя робота. До зустрічі. До побачення. Наговорив і поїхав. А ти зміцнюй. Будемо зміцнювати. Єдну миглю треба примірити. Та за чим? Хіба у нас бракує лісу? Ей-є! Я справи здаю. І все має бути, як в цісарському банку. Годину. Ходи вниз до греблі, на лотоки. Там умиєш. Що? А я ту на тебе зачекаю. Борше. Ти, мамо, сюди йдіть. Той, тихо будь. Я знала. Відна все може стати. Яка біда? Ніхто не мусить знати, що ви здибали зо мною. Чули сте, мамо? Так, так, доню. Тато просила, щоб ви прийшли до нього на стрічу. Цієї ночі в нашу хату. Але щоб того ніхто не видів і не знав. Бо то смерть, мамо, і вам, і нам. А лише один послав мене. Ну, способу не було, щоб до вас доцукатись. Він не викаже. Однак йому нічого не говоріть. Боронь Боже. Але найбільше стережіться дуже лякає Юзя. Та то й дуже сябун. Хто вони? Либонькарні СБ. Якого СБ? Служби безпеки.
То страшне, мамо, перепрошувала, мусю йти. Один, донечко. Де Юрко? Що з ним? Пропав для вас навіки. Я його обов'язково мушу видіти. Ні, не мушу. Скажи, ній прийде. І не мислять о тім. Ну, то хоч ти лишися зі мною, га? Що вийшов у вас? Але ж де, коли? Коби б ти знала. Та буду потребувати, так ти знайду, сама знайду. Дай вам, Боже, прожиток щасливий. Тихне, то куди підеш на люди? Що я вас хотіла спитати? Скільки людей працює в лісі? То десь так, десятка-півтора чоловік. А що? Не завтра всі йдуть на роботу в село. Будемо школу будувати. Дітям час вчитися. А там хто залишиться? Нам же треба план виконувати. Держава нам цього не простить. То вже моя турбота, товариш вальдмайстре. Де ми будемо жити? У хаті Ксьондзе зі стрільками. А Ксьондзе куди ж? А Ксьондзе нема в селі, втік до Бендерів. То я вам скажу ще одне складне питання. Народ тут забобонний, без попа життя немає. Ні небіжчика поховати, ні дитя охрестити. Тим більше в Ксьондзе хаті жити не можна. А більш нема де. Хіба що я кожної ночі під іними корчами. Де? Під кущами. Пошта працює? Працює, чому б ні. Цього пошти вбитого, останоша живий. Так наче хома куци. Він. Слава Ісусу Христу! Доброго здоров'я, Хомо! Дай Боже й тобі того же! Скажи, Хомо, приходили мої листи сюди? А де мимо тім знав? Всі листи покійні за поштою отримував. Штемпель то у него був. Я вже по ньому штемпель перебрав. А хіба що? То так, нічого. Добраніч! Ходи здорова. Хто все-таки орудує в селі Гарвасі? Як ти вважаєш? Станичний, хто ж ще? А хто це станичний? Бандерівський війт. Мені чубий з голови не йде, то жиляк і Юзя. Може, хто з них? Та де? Юзя дурень, а то жиляк робоча людина, план на собі тягне. Та й горя зазнав от пана осадника. То його тата забив на смерть. Правда, сам заплатив головою. Бандери зарубали. А Бандери за що? Як за що? Поляк він був, їм то дост. Файна ніч нині буде. Вон зірки біля місяця, як дівчата нам кіли гіня. Так, так. Ну, житло маємо. Юкс. Почекай. Ну, жити буду, всі раді. Але ж то треба ще один пост виставити. І без охорони буду жити. Ну, тоді я теж десь там, під лавкою. Не жартуйте. Ви, мужчина, можете під лавкою спати. Я заміжня жінка, а тут, знаєте, село. Хоч хлопця залий з нами. А так, треба купи триматися. Заберу його до гастрябків, най буде. Підеш до нас, хлопці? А ви не жартуєте? То що би мав жартувати? Романе, дай не кульофу новому лагійнику. Ти що, Августе, при своєму розумі? Він ще мала дитина, куди йому до зброї? Так... Мені вже 16, мене блокада в Ленінграді примучила. А тобі, о, який був би. Йди, моє нещастечко. Лякайся, це
Це я, Ілько. Я запну вікна. Хоча ніхто не увидів з того боку. Я забити своїми руками. На те би їх присягнув, на те мене вислано. Нема на те ради і нема способу, як вертатися без того. Що ж, де ж ця подія? Одне прошу, не рубай сокиру чоло. Ну, а якби такий вирок тобі було визначено, давно би хтось та цукнув тебе здаля. Але маєш згинути страшною смертю. Ну, то не гостри ножа, то поволеньки застромив серце. А йди на зламану голову, таке пендичиш. Рідну жінку зарізати, як паці, бодай мене земля не прожерла. То задуши мене. Більбе за таким життям не жалую. Діти, вовченята, мушкай. Не кажи так, жінко. Така бесіда не дає здоров'я, але слухай мене. Їдь відси, їдь гет, і то до рана. Бо ніхто тебе ніде не видів тут. Тіч! І з тим дітейським разом, москальським, бо йому маю ту скімуку заподіяти. Не поїду. Не поїдеш? Ні. А що тобі тут такого? Діти мої погибають. А дітей не вернеш. Знайду їх, і вони послухаються мамки. А і я. Скажи мені, Ілько. Що? Як ти потрапив у цю біду? Ми були такі бідні на кожній лаці подірці. То довга історія. Поки діти були дрібні, то щось як отак. Не так, щоб дуже, але нас не чіпали. А як Мирося стала виповнятися на дівку, то не неабияку, а ще файнішу, як ти була молодого, то наразі потрібували до контингенту, до Німеччини. Я до Станично хляпнув йому ноги. Пробі рятуйте, і він таки врятував. Але чоловік за те мусить платити, пішов бандерам в лісі схорони копати. А далі упа, вишків і все таке. Аби не пішов, то всю родину під меч. До третого коліна. Та ще й ти. Більшовичка на всі гори і нам на гори. І щоб би десь світ за очі. А наразі циганку здрів. Так лежала в ізворі, відай десь ескапом забита. Помислив, взяв гріх на душу. От гріб усю тварі потовк, аби з не впізнали ефіров, привіз додому, ніби тебе. Аж з-під дубно. З попом поховав. Щоб все село виділо, гадав, нема більшовички, та й все. Не будуть чіпатися до родини. Та де? Ну, раз чоловік собі сам дещо таке гадає, а воно, видиш, інше виходить. Боже, чого то чоловік такий темний? Чому чоловік не видить, що діється в світі? Я писала тобі. Одразу як визволили. Приходили мої листи до тебе. Жодних листів, бідна. Але ж мені відповіли і про вас. А хто знав, де ти є? Хтось, видиш, знав. А я того не могло бути. Був такий лист? Так. А мої перехоплював якийсь гроза. Гроза? Йой! Ти ж мене обдурено, як малу дитину. Так, тебе обдурено. І на кожнім кроці чим раз ти більше ворогів. А живу на їхній ласі, мусю змовчувати. Хоч не раз і прям бачу, як воно діло. Зголосися, Ілько. А я руки вмочив у кров аж генди по лікті. Тебе простять. О, такого опришка. Є постанова уряду. Видів такий? Видів. І знаєш, що тут написано? Та де, хлопська голова, негодна до письма, якого зад до я прийшла. Я прочитаю.
Я прочитаю. Зуміли радянську владу, не всі повірили в її силу і непорушність. Були такі, які говорили, почекаємо трохи, може бути, що німці знову вернуться. Вони не вірили в силу радянського народу і помилилися. Війна закінчена. Радянський народ святкує перемогу. Мой-мой. Свята правда. Слова правди дійшли в ліси і схорони. Багато обдурних уже скористались правом, яке було надане у відомих зверненнях уряду радянської України. Кинувши свою протинародну справу, вони разом з усіма трудяться тепер на благо своєї батьківщини. Не бажаючи даремно проливати кров, президія Верховної Ради, Рада народних комісарів Української Радянської Соціалістичної Республіки і Центральний комітет Комуністичної партії більшовиків України дають учасникам націоналістичних банд останню можливість покаятися, чесною працею спокутувати свою провину перед українським народом. І оголошують всім учасникам термін для явки з повинною до 20 липня 1945 року. Це останній термін і останнє попередження. Якщо ворог не здається, його знищують. А Боже мацний. Така воля українського народу. Так, так, туди вона йде, туди. Боже милосердний, пропаща година. Все йде дніворотом. От піди і запоможися. Йой, не помічі загибель жде на мене. Там би пішов, такі мерзенники. Дітей замордують за татову зраду. Як не силуйся, нічого на гадку не йде. Ой, що ж робити, Ілько? Скажи мені, що, га? Славцю, ти боїдь відси. Їдь. Їдь, кажу, бо що тобі тут такого? По нашу ласку ти біг мене стоїш. А нам, знаєш, на різно буває. То не дай Боже, не дай Боже. Твому синові та прийдеться пекельний гріх на душу брати та рідній мамці життя увірвати, тож їдь відси та й вже. Іної ради нема, на то нема способу, як з того виплутатися. Але одно мені з диву не йде. Де ти того москалика придбала? Він сирота, Ілько. Чемна дитина. 4 роки своїх дітей не виділа. Серце до чужої притулила. Так, так. Ти завжди була м'яка до чужого лиха. Дякую тобі, красно. Дай Бог держить тебе на тій дорозі, коли мене послухала та раз на ній встала. Хто знає, чи увидимося ще 2-й раз. Бог мене простить, люди не простять. Лиш ти, прошу тебе дуже, прости мене. Не стала я на твою дорогу, Ілько. І ніде не поїдеш? Ні. То як мені бути в такому нападку? Забитить, а це як? Це може самому собі вішки на шию та й на бука вчепитися. Роби, як твоя воля. Я тебе не держу. Чого мовчиш? Мовчу, бо що маю казати? У тебе без п'ястука сокиру, та будуть видіти, що сам це зробив. А стрілити самому собі з тамтого боку ніяк не надається. Набери карабіна та стрільми у лівицю. По праву мав би спрацювати, як то все на краю вийде. Я не жартую, але дуже прошу. Господи, ти здурів, Ілько. Не здурів, Славцю, бо є не здурів, але мой прошу. Повернуся, стратять, бігме стратять. Зашмур не кладуть, та й враз. А так чи ні виборсну? Скажу, потрапив в западню. Була бійка. Руку мій прострілили, скалічів, та й не ходить був ціляти в тебе. На, бери карабіна. Та, Боже, мосте, не бійся того, лише стріль так, аби костка була ціла. Потрапиш в костку, рука геть пропала. Я не годна стріляти. Мої
То не є якась така мудра штука. От отво, натискуєш і все. А як застрілю? Не застрілиш, я все буду казав, як треба. Зроду не стріляла. Погодино, загорну руку, аби порох у рану не трафив. Бо ті нелюди все про то знають. Іди з того боку, з чужого, і ось сюди оціль. Але згори, згори, та сюди у м'яку ж ціль. Та не плющ очей, і не трустись, ти Бога ради, бо розтрощиш костку на мізок. О, о, файно, отак. Ну, не тискай. Ай, стрільце мій золотесенький. Ой-ой-ой, костка ціла і рана. Рана файна, а ти крівця свірка, як спацети. Дасть Бог, будемо живі, славцю. Дасть Бог, будемо живі. Кинь рушника, то не можеш одразу все збагнуть. Лише моєю сорочкою. На, отутво вий. Вий туго, моцно вий, аби кров спинилася. Отак, моцно-моцно. Отак, о, дякую. Дай Боже тобі здоров'я. Не маю кари на сумління, ще цього разу пущу тя живою. Але як скоро бись зважилася стати другий раз на дорозі, то все пропало. Дивись і знай. Відрахуй все то. Поглянь на світ холоднішим оком і пам'ятай. Не гризися, жінко, і не гадай, що зло ми сотворили. Та я знаю, може, і легше б не стало. Почуваюся відтак свобідним, як птах у воздусі. Жива? О! Доброго ранку. День. Доброго ранку, товариші. Нічниця не напала на новому місті? Ні, не напала. Йшла би ти до мене жити. Маю трохи віса, трохи ріпи, та й тобі якась дрібочка станеться. А що вже моя Зося щаслива буде? Та й донечки мої не засватані, тя щиро вшанують. Дякую, Венеде, дякую. А я не Бога, та прям не об'їсти, ти нас не встидаєш. Пана товариша вчити, я вже приймів до себе. Правильно товариш каже. Ну, так і буде. О, так би зразу. Доброго ранку. Доброго здоров'я. Добрий ранок. Сонечка аж генде, а твоя Ілька з людьми не видко. Меда вже й не прийде. Це тобі хто сказав о тім? Я так думаю. Гай-гай, ти, може, думаєш, що то не є робітники, а лиш хлопи з лісу? Може, і так. Ні, дозвольте, дозвольте. Поскаржити чоловіка нічого не варто. А як тоді з того встиду виправдатися, коли кривда впаде на невинних? Невинні не постраждають. Мені, впрочем, не раз і самому таке спадало на гадку. Але не злапав за лабу, не кажи злодії. От. Бо тато, видите, нині заходить не лише у житті чоловіцькім, але в честі цілої нашої публіки. Так, це ти мудро говориш. Так що будемо робити з будівництвом школи? То не якась біда. Наші люди роблять усяку роботу. Стануть мої стрибки, дві неділі школа стоятиме. Була б лише стояла на грубі та скло до вікон. Ну, добре.
кажи. Що там того нема, водиться це? А ти! Служба. Гарвасико. Солодешки мій кохане. Я вже застежу все. Кинь, однак не стрілить. Мокрий. Та махай собі к чорту. Я до кого кажу? Ти вважаєш, що зі мною жарту нема? Хочеш мене зганьбити? А на гріночки ріжне віддам. Женися, от будемо весільні. Тоді всю мене мати лиш. А так, ні. І гадки на ти нема. Так. То тобі ся жити хоче? А кому би ся не хотіло? І дуже ті жаль за життям? Як не жаль? Коли малася нажити? Так ти дай теж тобі хова передав. Туди хоч закорчись стану, мені треба все скинути і викрутити. Закорчись, давай. Але далі не йди. Але ж усе витку. Витку, то не бритку, все кидай до мене. А є, безстидник. Хочеш мене голу видіти? Іди ти! Ну чого мовчиш, як день і минає, хто ти доробав? Харвасику, солодашка мій, ти вже не маєш ласки до мене, га? Ти дурень чоловік, ти по всьому. Та дур на тебе, напиши на чистек, що таке маю сказати? Кажи, бо я слухаю. Мови блискують тебе як холеру, пігме! Бо чого стоїш, як то ти пець? Як то ти одоробало? Воно мене всю землю б'є, відень застудилася. Ріснуся як риба, руби як кліць твої твої ласки. Цілую кілька жадеш, але того, що собі намріяв, не буде. Хоч би грані мене все обсипав, обпалив. Станеш мій чоловіком, штиті. І то все, що мала сказати? А хіба цього мало? Най той пес стає за чоловіка, а не я. Чого загнівався? Йой, ти без мене дихати не можеш, і я так само. Скільки то буде тягтися, га? Коли той бізабій скінчиться, Бог єдин знає. Ще й то порахуй, і тебе може скоро куля дістати, і зі мною це стане що інше. Так я собі гадаю, що ти на то скажеш? То ти би згодила зо мною в селі жити? Та де, аби в криміналі гнити або під сокирою пропасти? Ну тоді як мислиш нашу судьбу? От то мені не залежить, то твоя гризота, бо ж ти чоловік. То я, виходить, маю до лісу йти? Чого конче до лісу? Можна поїхати відси подалі, аби ніхто не знав? Того не буде, не можу. Як не можу, то нагадай що інше. Що? Мені чу. Я не переставала об тім думати. Чого в селі майже усіх ваших забито, а ти лише один і досі по світу живий ходиш? Як ти тим вважаєш? Відай Бог мене боронить. Не Бог, а я. Але далі тебе боронити не в моїй силі, от як собі хочу. Чого сидиш як порізаний? Аби ж не знати, що мені давали, а я відси не поїду. А ти, Любку, тікай гет, і сієї минути, чуєш? Ти зарадиш? Я зараджу. Але як? То моє діло. Ні, так не буде, Любчику. Ходи ти геть, бо саме пробуджується в схронах, то ті різуни починають виштатись по лісу. Ходи, ходи, мій Любчику, бо ще огонь увидять. Ось!
маєш босіця лише. По твоїй ласті всю вода забрала. А ходаки ж були нові та моцні, з волової шкіри. І що це файні сама плела. Боже, як коло, глянути, бо не вижу. Ось! Як зачиниш хому, мене стратять. Чуєш? Буду рости, а так між старшими і молодь виростає. Іди, не крутися ти тут. Альоша, ходи сюди. Ходи за мною. Гайда. Тут не кричи. Це перша категорія. Ходи на сюди. Героям слава! Стрінай сьовень! Крок вперед! Лево, руч! Ой. Ти давав присягу зверхникам проводу. Перед тобою більшовичка, совітка. Виконуй присягу. Священному полум'ї нашої віри загинуть всі більшовики
і совіти. Нехай 40 мільйонів українців залишиться тільки 10, але то будуть істинні царі ідеї, найкращі сини нашої раси. Ти присягавши за побіду великого чину, підеш на все. Зважишся на найстрашніший вчинок. Убиватимеш не тільки москаля, поляка, жида, а навіть батька і матір, якщо вони зрадять великі ідеї. Виконуй наказ. Ой! Ой, Господи Боже мій! Синку! Поки що ми даруємо вам життя. Ми знищуємо комуністів, це правда. Але беззастережно лише чужинців. Комуністів-українців за походженням ми спочатку умовляємо. Пропонуємо виправдати помилку. Але вже коли то немає впливу, тоді, звичайно, страчуємо. Ви повинні бути з нами, своєю родиною. Ви гадаєте, напевне, що ми лише зграйка недобитків? Це неправда. Ми велика сила. І до того ж ми маємо значну підтримку за кордоном. А капітал, як ви розумієте, ніколи не примириться з комуністичним владом. Ось ось Сполучені Штати розпочнуть війну з совєтами. І тим самим визволять Україну. І це не марні сподівання. Повірте, ви мати, а материнське серце підкаже вам вірний шлях. Думайте, ще маєте час. Ви цілком в нашій владі. Якщо ви навіть не погодитесь з нами працювати, ми вас не зачепимо. Вас знищать свої. Ми вже якось подбаємо про те. Маю честь. А у нас руки довго. Зовсім посивіли. У мене немає більше ні сили, ні надії. А як виглядає цей головний бандит? Ой, мені здається, ніби я його вже десь виділа. А я вам його не показував? Не пам'ятаю. Він? Він. Свалота, ідейний провідник і гестапівець. Вони всі як фашисти. Найсправжнісінькі, тільки кольору жовто-блакитного. Що мені далі робити? Їхати додому і спокійно працювати. І визволяйте дітей із біди. Будь-якою ціною. І уникайте провокацій. Ворог не такий примітивний, як ви самі в цьому переконались. Як же ви прогавили ту жиляка Юзю? Винуватий, товариш секретар. Що таке трапиться? Ми вас виключимо з партії, віддамо під суд. Ясно, товариш секретар. Сідайте. Шахтарів, які прибули з Донбасу на затівлю лісу, направити до них. Добре. І озброїте їх. Ці хлопці надійні, загартовані. Вам з ними буде легко працювати. Коли направите? Буквально днями, як тільки техніка прибуде. Будуть ще питання, товаришу Доцю? Ні, немає. А у вас? Ні. Але я поїду тільки з людьми і технікою. Це вже мені подобається. Добрий день!
Доброго здоров'я. Владиславу, це шахтарі. Так, будуть слід заготовляти. Оце так держава, я вам скажу. Знайомтеся, бригадир Петро Довбня. Так, пам'ятаю. Август. Де розвантажувати? Скло, цегло, цемент. Ту рівненько. Оце так держава, колеги, оце держава. Зголошення вже минув. Тому невдовзі почнеться ліквідація банд. Де і коли? Таємниця, звичайно. Але ми сьогодні вже повинні бути готові до цього. Тому найсуворіша дисципліна. Ніяких самочинних відлучок. Поставте пікети довкола села. Я стрибків зніміть з усіх робіт. Значить, будівництво школи припинити? Ну, організуйте батьків, аби допомогли. А чи підуть? Підуть. Це раз. До нас приїхали робітники з технікою, і нам буде вже легше. Тепер ми повинні обрати голову сільради. Люди радять тебе, Венеде. Йо, як много ризику. Йо, як много. Ти, Венеде, не воркуй, а з твоєї громаді завійта. Повинен же порядок бути в нашій публіці. Та, можливо, воно й так, але... Ади застукає який нелюд з лісу, та й порубає на шмаття, і жону, і діток, та й людям оце... Нема чого на зуба кинути, то й за тим мусів би переживати. Нічого. Троха держава, троха ми. Якось то буде? Ні, колего, ні. То дина й буде так, як віче скаже. Зберіть людей під вечір. Добре. Перепрошую вас, залишіть нас з Гарвасом. Хто тобі дає відомості про банду? Вірна людина. Хто саме? Прошу прямо відповісти на питання. Мирослава. Хто? Ваша донька Уйна. Де ж вона їх бере? Де? Вона зіскала між кущовим проводом і станичним. Ти давно про це знаєш? Не допитуйтеся, Уйна, я і так забагато сказав. Ти хоча знайомий відділ боротьби з бандитизмом? А я? Повідомив, зачиніть дівку і решта. А мені самому треба мати своїх людей в запіллю. На тому лишися і тримай. Коли ти її увидиш? Коли треба, тоді і вижу. Ось розплутую клубок паниці і все скажу. Кому слід і де слід? І відповісти, де слід. То що ж, може мені бісаги пакувати до криміналу? Може і так. Іди і заарештуй її. Кого? Мирославу. Ні, Уйно. То буде кінець. Всьому кінець. Воліям вітом тільки тебе, Венеде. Тільки тебе. Ні стего, ні сего, лучилася мій робота. Красно дякую, люди добрі, за ласку до мене. Але чоловік на чоловіці все може помилитися. Впрочім, нічого злого за собов'язі не чую. Але який з мене громадський вій таким випадку? В такій мішанині? І то кажу вам, як перед Богом і своїм сумлінням, так і перед вами. Ай, Венеде, годі ж виндіти. Люди натомилися за дни, натогості намучені. А маємо ще їх по господах розділити і нагодувати, що Бог післав. Приставай на то і все. Ні. Ну, то як порішимо, люди добре? Наволіємо тільки його. Правда, люд. Залишайся. Ех, дійся, воля Божа. Ну, коли вже інакше не можна, то не мусить бути так. Але якщо вже я війт, то й знамено має бути на ратуші.
Що вірно, то вірно. Та дай буде так! Хома приїхав. Гляди, і вепелю ті заявляться. Кожного разу, коли він повертається з поштою з району, що-небудь трапляється. Тож я помітив. А ну ж бо, хто спритніший? Я, тітю Слава, дайте мені. На, Льошенька. Всі мають видіти, що радянська влада є в нашому селі. І буде, доки ми живі. Славі Петрін, так само, як і тій, винесено вирок. Знайдіть спосіб стратити страшною смертю. Слава Україні, Роза. А, іду, іду. Заходи. Каже, мерзенку, хто ти є? І то відразу би вб'ю худобину. Йой, ти що, зварював? Забери железяк. Руки підніми! Вище! А це що, пиріг? Та мені в районі видали. Кажи, хто ти, бо як дам, так і дух запре. Пусти, пусти, кажу. Пусти, Ігорович. Кажи обміннику, хто ти? Хто? Хто ж ти там за нами ходить? Дурна твоя річ. Мене люди шанують, бо нічого злого не роблю, лиш листи розношу. Моїх листів ти не носив. Як? То облуда. Хто сказав обтім? Ілько мені сказав. А ти знаєш, хто він? Ну, де б мені знати обтім? Ну, їй Богу, ні в чим не винен. Щоб мене грім вдарив з ясного неба. Ну, нащо ти мені осою в очі лізеш? Чим я тебе скривди, га, Славко? Заткайся! Замкнуть до кримінала, там все розкажеш. Ходи! Руки назад! Бодай би ти дітей своїх видів не діждала! Курва твоя донька, і ти з нею! Вже ще прислушай, я тобі тебе... Заплюнь на те. Ти там по лісах блукаєш. Може, десь видів? Кого? Ну, про кого ж мамка може питати? Аби я все видів та знав, мені бабо ці карки зломили. Або ті запакували десь подалі. В'я! Діти вже не прийдуть. Так, очевидно, батьки бояться посилати. Та де? Одні то мають чогось і бояти, а другим то нема що. Ні, Венеде. Всі бояться біди. А впрочем, може, і так. А яким же способом їх умовити? А? Не ти, Аусте, що намислиш? Бо тобі, чайні, Бог більше розуму послав на душу, ніж мені. Є. Треба дітисок чимось приманити. І підуть, увидите. А чим? А він хто знав чим. Але чимось треба. Хм.
О, щось її ніби є. Та щось так. А що ж воно є? Щось таке є. А ми то... Доброго ранку. Навіки Богу слава. Чому діти до школи не пішли? Якщо підемо, нас смерть заб'ють. Хто заб'є? Або Юзю, або Тужиляк. Не слухайте її, то дитячі вигадки. А дідо так казав. А щоб ти оніміла за тулипісом. Бувайте здорові. Ходи здорова. Ану до хати, борз до хати. Добрий ранок, Євдоко. Навіки Богу слава. Чого дітей до школи не послала? Хіба не вийдеш, босі? Ну що, ще не так зимно? Але ж то сором, босих дітей до школи висилати. Яке військо, аби до нас у гори. Мамку, пустіть мене. Буде так, як мама каже. Ні, мамку, не буде. Тепер мені ні туди пуття, ні назад вороття. Не ходіть за мною, бо разом загинемо. Ми. Добрий день, діточки. Добрий день. Коли пішла? Ага. Дівчину привели. На, постукай, я зараз. А де? Яку чічку на Джурджгорі зірвали?
Разом з колегою була в схроні, але не витримала, сама здалась. А та загинула, бідолаха. Хто з тобою був? Скажи мені, га? Дарма питати. Не обізвиться. Обізвиться. Ходи вперед. Мой, верніться в уйну. На що таке дивитися? Йди, йди. Сюди, сюди, вперед. Кого впізнаєте, назовіть. Не треба вам сюди ходити в уйну, чуєте? Ліпше прийдіть до мене до хати нині. Щось увидите. Дякую Богові, твоїх нема. Ти давно тут? Ні. Відколи геть зимно стало. А де ж була ще відтоді з базару? Я й мамко, де мене тільки не було. В понетрях, на цвинтарях у Гробівцях пряталась. А запали сніги, мусила до нього прийти. Ми з ним ще з весни любимось. Йой, Гарвас. То хто ж кого на службі? Він у мене, звісно. Що би то я була за жінка, аби то інакше було? Он куди зайшло? Не переймайтеся, мамко. Він геть не винен. Хотів мене врятувати. І що ж ви надумали? А нічого. Веди в район, Гарвасю. Сам веди. І всьому признайся, як і мені признався. Ти знаєш, що написано звернення уряду. Знаю, але термін давно вийшов. Нічого. Вас помилують. Так все переплуталось вуйно. Я вже бісаги спакував до криміналу. Що би я вас просив, доки ця шарпанина втихне, най вона з вами перебуде. Бо я мусю день і ніч по службі бігти, а їй самі тут лишатися ніяк не можна. Ні в печі затопити, ні води принести. Затопить дим піде, а вийде увидять. Цілюша травичка. Бач, як застудився, бігаючи по тих недеях. Добрий день, Газдине. Добрий день. Венеду, вдома? Нема. А Славка? Теж нема. Як повернуться, най мене знайдуть. Маю в тім остру потребу. Добре. Бувайте здорові. Ходіть здорові. А де Іван? Посись прийде. Ти б замикалася середини. Хата на відшибі. Замикай, не замикай, а рятунку не буде, як заскочить.
День добрий. Добрий день. Доброго здоров'я. Бандери мають виходити на чехи малими боївками. По 4-5 люди. Підуть верхами, манівцями. І потребують багато провідників. І про тебе згадали, Славко. І от тобі, Венеде, як ви носили оленячі роги на шваби. Так що будьте осторожні. Але як ти дізнався, Оптім? Дізнався, бо й на мене полюють. Не відпирайся, а кажи по правді, звідки то взяв? Ей-є! Я до вашої політики не чіпаюся. Не чіпайте і ви мене. Сказав той по всьому. А там як собі знаєте. Мама добре каже. Раз і назавжди плюнь на ту гедоту і все. Ну де то видано, аби людина людину вбивала лише за те, що іншою мовою говорить. Чи в іншу одежу вбирається. Он ти виріс у лісі і знаєш, вовк вовка не загризе. А ця мерзота страшніша за вовків. Он ми за Льошою на Уралі жили всі раз. І українці, і росіяни, і башкири, і татари, і кого там тільки не було. А чи хто коли мене спитав, хто я? Шанували один одного, ділилися всім, чим могли. З одного баняка їли, а мати як одна родина. Це ми що, вбили кого? Це пограбували. О, ще того не вистачало. Позабивала вам голови ненавистю до людей. Ми з батьком гадали виростити, доб'ятись ліпшого життя, і вам тіха, і нам поміч. А що? Ганьба та й годі. Та досте вже. І так тюрма не замкнута, і камінь на душі. Йой, прийдеться медового коржика класти. Де його меду взяти? Усе гидено. Маю пасіку в лісі. Алюшенько, ходім, будеш мене охороняти. Ніде не видно, видає, дома не був. Мама! Переплинайте мале і нагодуйте. Так, так. Сили не маю. Ой, Боже, донечки, допоможіть. Йой. Не вбивайтеся в тупу, мамку. Вірте мені, мовляла, як могла. Лиш він нічого не тямить, ані у світі, ані у собі. Тілом затримати даде. Взяв мою зброю, а сам у вікно. А може ліпше, що пішов? Бо Русю відай не дарма забито. То маму помста, славість з нами таке буде. Прийдеся мені йти. Піду я, мамко, відси, і всім буде полегкість. І вам, і Гарвасю, і добрій родині Венедові, панові татові та Юркові. Чули сте їхню присягу нелюдську. Рідний тато чи брат мають мене стратити. Лиш отім погадайте. Піду. Куди? Є у мене своя хата. Там тебе знайдуть. Знайдуть, але живою не візьмуть. Маю там дещо заховане в стрісі. Так без зброї я нічого не варта. Одоле, пошли мені смерть на голову. Тримайтеся, мамку. Тримайтеся. Ви тім нічого не винні. Най вас Бог боронить.
Я вже пішла. Ходи, поклич воїну, ідіть до столу. Не виходь. Степане! Ти один? Один, а ти? А хто оголошується? Я чи ти? Та ж я. Ходи, виходь! Голодною смертю. Де твоя чемність? Не говори так з мамою. Та перепрошую. Ти знаєш, за чим я прийшла? Скажете? Почую. За тобою. Може, десь ти хоч бивки з'їсти? Бивки з'їш. Много дадуть. Як усім, так і тобі. Ні, не піду. Що ж, тоді мені прийдеться погибати. То чому? Як то чому? Ти що, дитя нерозумне? Як мені жити по всьому, що з вами сталося? Хто мені далі буде вірити? Як людям в очі дивитися з таким гріхом на сумлінні? А Юрка, хто визвали з біди, як мене не стане, о чим ти помисли? Добре, мамко. То з вами. Чи десь Бог буде вам якась користь? Не бери. А як беремуть по дорозі? Не бери, кажу. Що ж, най буде ваша воля? Все? Нічого немає. Ходімо. Мамко, тікаємо.
Та вони стодолі, пірме! Око маю остре! Там нікого нема! А я зараз увидимо! Ану, богатство, сам погляди, хто там є! Юзю! Там з того боку за... Адід! Там нікого нема! А це хто? Ох, око маю! Давай! Маємо правдиві свята! І мамка, і доня вкупі! А ну вимітайтеся відтам та виходьте на суд Божий! Не хочете? А ну бо, чоловічі та брати, виконуйте святий чин. До вас то не обходить? Мамко! Богу присягає, та де я їх привів. То вони самі виділи, як зустріг і куріло. А шмаркачу геть звідси. А ну, Юзю, накинь на неї кремпульці. Рицю, не бери гріха на душу, Богом тя молю. Тихо будь, драбе, кричиш, як худобина. Ну, бо сам припни свою стару курву до стовпа, та не дай їй кричати. Ой, негоден Грицю, руки дрижать і очі злоба вилазять. У, слимак ганебний. Раніше мене запустять, мене! Тихо! Говори, сука, виведеш нас на швабель? Поведеш, комуністів водили нас поведеш. Не водили вони на швабель, лиш до гряниці і все, бігме не водила. Кажи, поведеш, не то ще раз крутнуй кінець. Ні. Пусти, най передихне. Постійно троха, випчихай си. Ну, тепер ми посміємося з тебе. А ти ще яку курву Тоню викахав, твій Ілько. Відай, уже спала з міліціянтом. Ось ми те перевіримо. Іди. А ну, Юзю, зажми дівці корса. Дай стара сука увидить, яка її доня чесна. Я це ж ти даю. Ну й дурень єси. А ну, чия ласка нині до тої роботи? Побийте мене! Зрадницю на сани! Лишіть мамку живою. Сама ся віддам. Отче, відійшліть брата у двір. Іди, повартуй на дворі. Зніміть з мамки зашмурх. Ну, боюзю, починай першим, бо я вже застарий для тої роботи. Отче! Друже провідник, припиніть той глум, бо мені мозок приїстімя. Бігме я сварюю наразі. Я знаю потаємні стежки. Через усі татки пощадіть. Жену і дитину. Я вас виведу до самого Мюнхена. Богом молю! Не врятуєте? Та діч! Стрілю собі в писок! І жаден чертяка вас звідси не виведе! Та діч! Хлопці! Хлопці, гайда до лісу! Чекісти не заганяють, гайда! Гайда, Горше! Тихо! Тихо! Горше! Гайда!
Ілько, ану гайда до лісу! Та скоро драбе! Не переймайтеся, мамко. То все просто. Ой. Було б вижив. Ти по всьому. Ой. Багато вбито, в полон забрано. Решта здичавіли в схронах, живуть як звірі. Вбивають, рабують, п'ють, гвалтують. Ти так обтім говориш, ніби сам ніколи того не робив. Все було, але більше так не можу. Чути не Бога. Сама спішла. Так. Має щось нам сказати. Відведіть мене куди треба. Там все відповім. Вставай, поїхали. Хто забив мою Рузю? Рузю, хто ж ще? Він над катами. Де він зараз має бути? Відай, піде на шваби. Ілько поведе зверхників, а він все біля них треться. Кого саме поведе Ілько? Ксьон зато напевно, а ще дуже ляка. Ну і Юзю від них не відстане. Та й сина він певна річ не лишить. Якою стежкою він поведе? Стежки через Ряницю лиш їм відомі. Не знаю. Що ж, Гарвасю? Вези їх обох. Так буде ліпше. Так буде ліпше. Прощай, дочку. Не гнівайся на маму. Добра тобі бажаю, лише добра. Прощайте, мамку. Прощай. Я нікого не вбила і не пограбувала. Вірте мені. Бог тому свідок. Чим десь Бог перетерпимо тут у нещасливу годину, ліпшій долі знову зустрінемось. Так, так, так. Подавайте вісток. Добре. Про себе, що тут будете чувати. Добре. Кожуха в мене. Так, так.
Добрий день. Доброго здоров'я. Ось вам, Юзя. Сніги запали глибокі. Не здужав нести недолюдка та й відтяв йому голову, аби виділи і знали, що я не був з ними ніколи. О, Боже, на цвіту, що ти зробив, іроде? Хіба не вийдеш? Пімстився катові. Ти зварював, хлопе? Гет зварював? Дарно бридитись. Гній не шовком вимітують, а гноєвими вилами. Буду шкодити їм, де тільки мож. І то так зручно! Щоби не знали, звідки паде на них лихо. Оближ помсту, небоже, бо люди зневажать тебе. Може, і ваша правда. Славка сама пішла на Яйкогору. Вона одна знає, якою пішачкою Ілько поведе їх. Що ще досі мовчав, га? Обов'язок, драбе. Не годен. Віляй. Не буду. Не буду.